тащили обучение, мы 2 месяца с вами совместно учились, и где-то вы учили нас, где-то мы вас учили, потому что то, что вы нам рассказывали о ваших бизнес-идеях, о некоторых мы даже не могли себе представить, что такие проекты к нам зайдут. Я хочу сказать, что сегодня будет очень много слов от наших партнеров, доноров, тех, кто сделал этот проект на самом деле. Но мне сегодня хочется сказать немножко о вас. Каждый такой курс, а это уже 3-й курс. В первую очередь, это тот курс, который дает развитие вам, каждому, и нам в том числе. А вы те люди здесь, которые начали свой новый отчет. Вне зависимости от получения грантов, сертификатов, новый отчет начался тогда, когда вы для себя поняли, что вы хотите что-то менять. Он начался тогда, когда вы взяли заявку и поняли, что я хочу что-то делать больше, я хочу получить знания, я хочу получить грант на развитие, я готов двигаться дальше. Из-за того, что вы это сделали, ваш новый отчет уже начался вот здесь. Это не просто 2 месяца на здесь на стульях и выслушать все лекции. Новый отчет тогда, когда вы начинаете что-то менять в себе. Ищите пути развития себя и ищите пути, как это достичь. Знаниями, нетворкингом, какими-то коммуникациями, поиском партнеров, поиском себе поставщиков. Вот это на самом деле новый отчет. Я хочу сказать, что могла бы сказать, что вот мы завершаем, и это очень здорово, классно, но нет. Мы только начинаем. На самом деле, те, кто сегодня здесь сидят, вы только начинаете. Вне зависимости от получения грантов и дальнейшего обучения. У вас дальше большой труд свой проект вывести на другой уровень. Каждый из вас пришел, чтобы свой проект подтянуть какие-то вещи в нем. Кому-то нужен был маркетинг, кому-то нужны были какие-то правовые основы, кому-то нужно было составить бизнес-план. И вот сейчас, вот после этого дня, начнется тяжелый труд, чтобы ваш проект стал цельным, стал качественным, проект, чтобы нашел своих покупателей. Сейчас придется трудиться очень сильно. И знаете, почему я верю, что у вас все будет? Потому что я слушала все истории, все проекты, все предпитчинги. И вы это любите, и вы делаете то, что вам нравится. И вот это самое главное. Делать бизнес, заниматься самозанятостью. Делайте то, в чем вы себя чувствуете комфортно. То, что вы хотите дать другим. И поэтому, так как вы любите свои проекты, так как вы трепетно о них рассказывали нам на протяжении 2 месяцев, будет тяжелый труд выводить проект дальше, развивать его и делать качественно. Новый бизнес в Одессе за вами. Только так мы сможем это добиться. И хочу сказать, что дальше мы будем трудиться вместе. У нас не будет обязательных занятий. Регистрироваться так не надо будет. Но мы дальше будем говорить. Мы сегодня уже говорили с кем-то о краудфандинге. Мы с кем-то уже говорили о том, что кто-то хочет проработать свои соцстранички в соцсетях по раскрутке своих проектов. Поэтому у нас с вами тяжелый труд. И сегодня это граница, когда вы понимаете, что я иду дальше своим проектом, вне зависимости от того, как случится. Я уверена, что каждый год у нас 50% проектов запускается вне зависимости грантов. Я уверена, что в этом году процент будет больше. Потому что, знаете, у нас есть участница, которая сказала, а мне все равно, я все равно с понедельника рассчитываюсь. У меня был такой шок, я очень боюсь, что мы где-то на вас придавили или не так сказали, чем на предзащите. Говорит, мне уже безразлично. Я приняла решение дальше заниматься своим делом. У меня расчет с понедельника. И знаете, вот эти моменты, ну это важные, это такие важные очень факты в жизни, да, бросить работу и заняться своим любимым делом. И я рада и уверена, что у каждого из вас, по мере того, сколько вы в это дело вложите, все равно все будет. И выйдет качественно. И поверьте, на протяжении там полугода, иногда бывает более, у нас тут вот диван находится, мы поддерживаем контракты, мы дальше будем с вами работать, сотрудничать. Ну и теперь я передам слово Евгению Попову, который больше расскажет нам о фонде, который уже 3-й год поддерживает нас, и благодаря которому есть данная программа. Спасибо.
Дякую, я всіх вітаю, що ви тут, що ви дійшли до кінця. Але насправді я от стояв і думав, про що говорити, як цей визначний момент поєднати з тим, що є зараз. І насправді я почав згадувати, як цей проєкт взагалі народився. От 10 років тому я тільки почав працювати в фонді, приблизно в цей час я вже дізнався, що бізнес-інкубатор в тому вигляді, як ми його собі бачили, він вже має бути. І насправді було дуже багато суперечок, дуже багато дискусій навколо того, а де ж цей бізнес-інкубатор взагалі започатковував. Було дуже багато варіантів, насправді розглядали всі міста України, всі варіанти, які тільки можливо. І я є представник фонду, керівник фонду, офісу фонду в Одесі, я звичайно наполягав, щоб це звичайно була Одеса, і що Одеса буде найуспішнішою. Я бачу. Звичайно, це не завжди було артикульовано якимись цифрами або фактами. Це просто було, знаєте, таке відчуття, що воно буде. І оголосили конкурс, десь у жовтні 2014 року, здається, ми вже оголосили конкурс, і це був такий тендер для 4 міст, де кожна організація, яка реалізовує проект, мала подаватись туди, писати заявку. І знаєте, він тривав десь місяць, і кожен день я на протязі цього місяця дивився, я там заявок немає, і ніхто не подається, і хто це може бути. Я собі звичайно бачив там потенційних партнерів, звичайно, хаб серед них був і всі інші, але це, знаєте, ніхто не подається. Там майже до останнього дня не було жодної організації, тобто я вважав, що проект піде. Десь в останній день ми там отримали вже всі заявки, було 7. От з Одеси було 7 заявок, з інших міст було в рази більше. Тоді саме була там одна заява з хабу, ми її підтримали, хаб став партнером цього проекту. Я був дуже вдячний, що вони подалися і що ми їх обрали. Але насправді найважче, на той час мені здавалося, що це найважче вже пройде. Але насправді все було попереду, тому що оскільки переможець один, було 6 незадоволених організацій. 6 незадоволених організацій висловлювали, що ми там зробимо це краще, ми це зробимо набагато ефективніше. І пам'ятаю, коли ми оголосили переможців, якраз чисто по випадковій, за випадковістю, читав лекцію дуже в хабі про написання грантів. Якраз більшість організацій, котрі подавалися на цей проект, були там, звичайно, була розмова, чому не ми. І тоді, звичайно, ми всім пояснили, чому ми допомогли. Звичайно, це було хтось приніс, хтось ні. Але насправді тоді якось почався проєкт. Після цього ми вже почали подумати назву нової війни. Ми вже почали подумати, як це буде функціонувати. Вже зі всіма партнерами. А партнери насправді з Києва, з Харкова, зі Львова, з Одеси. 4 міста. І тоді народився такий формат, і він почав реалізовуватися. Насправді, я так скажу, що це один з найуспішніших бізнес-інкубаторів для ВПО і воїнів АТО, який реалізовується в Україні. Тобто, з одного боку, це, звичайно, дякую і команді хабу, і командам з інших міст, які реалізовують цей проект, але це деяка відповідальність. Відповідальність, в першу чергу, від людей, які пройшли це навчання, це відповідальність від тих, хто отримав фінансування. Тому що, насправді, якщо так казати, то на вас дивиться там вся Україна, на вас дивиться всі, хто поряд з вами. От кожна людина, яка завдяки цьому проєкту щось придбала для себе, я маю на увазі не фізично, а щось, що є всередині, то кожна людина може зарядити навколо себе середовище. І ми насправді за це вам вдячні, що насправді два проєкти насправді перед цим є показовими, я думаю, що і цей вже завершується, він так само доєднується до цієї сім'ї найуспішніших бізнес-інкубаторів в країні, і я вам бажаю наснаги на майбутнє, справді
вітаю вас з тим, що ви пройшли цей шлях. Турчина Кристина Вахтангова. Кременчуцкий Александр Анатольевич. Далгус Ольга Сергеевна. Краснянська Наталія Миколаївна. Оксаніна Олена Сергіївна. Сержантова Вікторія Володимирівна. Шевков Едуард Володимирович. Оценка Людмила Дмитрівна. Ромащенко Вячеслав Владимирович. Гордієнко Станіслав Анатолійович. Лидия Миколаевна.
Седова Наталія Юріївна. Александр Александрович. Сергею Калибошину, заместителю главы Одесской областной государственной администрации.